Друзі, привіт! Я Іван, а це Дініс. І з вами перша електричка. Сьогодні ми для вас вирішили зробити тест порівняння двох досить цікавих електромобілів. Знайомтесь, Nissan Ariya та народний автомобіль ID4. Іван, а навіщо ми взяли трошки різною компоновкою електромобілі? Всі ми знаємо, що ID4 зараз є лідером в продажі в Україні. Вони б'ють рекорди, навіть випереджуючи ДВЗ. Тому всі хочуть ID4, але у нас з'явився ще один конкурент, який схожий по характеристикам, схожий по ціні до 30 тисяч. Це Nissan Ariya. Обидва автомобілі мають монопривід. ID4 має задній привід, Ariya має передній привід. Вони мають однаковий крутий момент, приблизно в 300 ньютонометрів. Але трошки відрізняються по потужності. ID4 має приблизно 204 кінські сили або 170 кВт потужності на задньому приводі. На відміну від ID4, маємо передній привід і 242 кінські сили на передньому приводі, що дуже-дуже цікавить і нас особисто, і вас, глядачів, ви багато про це писали. Сьогодні, в цьому досить невеликому тесті порівнянні, ми проїдемось по місту Києву. Одразу вибачаюсь, машинка у нас зовсім нова. Ми не можемо собі дозволити викатувати на ній багато кілометрів, як ми любимо, але витрати по Києву в міському циклі ми вам покажемо, перевіримо процес зарядки і поділимось своїми враженнями про ці два електромобілі. Але маленьке уточнення. Наші висновки будуть суб'єктивні, тому що ми власники ID4. І ми порівняємо, чим гірше, чим краще ID4 та Nissan Ariya. Але першою перевагою Nissan Ariya є ємність акумуляторної батареї. Виробник заявляє ємність АКБ 90 кВт-годин. Проти Volkswagen ID4 84 кВт брутто. Тому не гаємо часу, обнуляємо показники бортових комп'ютерів, вмикаємо кліматичну систему на 21 градус, ми будемо переміщатися в режимі D з мінімальною рекуперацією і покажемо вам різницю по витратам. Я ставлю ставку на Nissan Ariya, оскільки в даній комплектації, а це є топова комплектація для переднього приводу, вона має тепловий насос, на відміну від ID4. А мене особисто цікавить зарядний процес, так як я багато їжджу по трасі, тому для мене актуальні швидкі зарядки. Тому хочу дізнатись, чи швидше вона заряджається за ID4 чи ні. Проїхали перші 10 кілометрів, витрата 15,6, у русі 35 хвилин, середня швидкість 25 кілометрів на годину. Друзі, а наші результати 16 кВт на 100 кілометрів. Результати 15,4 кВт-годин на 100 кілометрів. Ми проїхали проміжок 27,2 кілометри. Середня швидкість 38. У нас 16,6 в комбінованому циклі. Трошки проїхали по трасі, трошки по місту. 27 кілометрів на загал і 27 кілометрів вийшла середня швидкість. Непогано, непогано.
Ну, перші враження від абсолютно нової Nissan Ariya. Все в плівочках, все чудово. Вона досить схожа на ID4. Тепер я розумію, чому люди вибирають між ID4 та Nissan Ariya. Хоч вона і переднєпривідна, але вона дуже чітко реагує на газ та на кермо. Інколи я спостерігав китайські електромобілі на передньому приводі, потужні, в яких натискаєш газ і в них трохи зносить передню частину. Nissan Ariya веде себе абсолютно прогнозовано, як задньопривідний автомобіль, як ID4. Абсолютно чітке кермо, абсолютно рівна динаміка розгону – це перше. Друге, стосовно динаміки, хоч тут і 240 кінських сил, а в ID4 – 205, ми зробили старт з місця на світлофорі, і, в принципі, вони їдуть досить однаково. І це відчувається однаково. Тобто, можна сказати, що ці 204 в ID і ці 240 тут, вони, в принципі, однакові. Але після 100 Ariya починає вириватись вперед. Тобто, на обгонах на трасі на Ariya буде, мабуть, досить комфортно робити обгони навіть на передньому приводі. Але динаміка в місті 0,50, в принципі, однаково. Стосовно підвіски на трасі. Все їде чудово, м'яко, нікуди машину не качає. Вона везе себе прогнозовано. Це не баржа, яка з сторони в сторону розкачується. Ні, такого я не спостерігав. Далі, абсолютно тихий автомобіль, але стосовно шумоізоляції. Багато оглядів кажуть про те, що тут феноменальна шумоізоляція. Друзі, тільки що приїхав в 23-му році Porsche ID-шки, тут. Хоч тут і подвійне переднє скло, але шумоізоляція в них приблизно на однаковому рівні. Вона на 19-х дисках, вона їде трошки м'якше, ніж ID-шка на 20-х дисках. Це поки що ми їдемо по хорошій дорозі. Трошки пізніше ми поїдемо на Глибочицьку, на трамвайні рейки і спробуємо подивитися, що буде там. Але одразу скажу, оцих стуків підвіски, як в ID-4, може хто знає, вона ж досить шумна підвіска, мені вона не подобається. Тут, в принципі, такого немає. Є також підігрів сидінь, вентиляції сидінь нема, відчувається перфорована шкіра, здається, це таки шкіра, є підігрів керма, є всі асистенти, круїз-контроль, адаптивний круїз, втримання в полосі, воно все працює. Що досить сподобалось, це те, що я абсолютно довго не розбирався в налаштуваннях. Я сів, налаштував дзеркала, налаштував кермо. До речі, воно з електрорегулюванням. Налаштував сідушки, вони також з електрорегулюванням. Але в ID-шки є ще нахил сідушки по горизонталі. Тут лише вверх, вниз, вперед, назад. Тунель рухається. Ну, не знаю, як часто ви будете рухати цей тунель. Я один раз налаштував. Все чудово. Кнопки вибору режиму, кнопка iPedal, відкриття бардачка, безпровідна зарядка і селектор перемикача Drive, B, нейтраль. На жаль, я дізнався, що тут немає CarPlay та Android Auto. І наскільки мені відомо, то поки що немає рішення стосовно Apple CarPlay та Android Auto. Дуже чітко працює Head-Up дисплей. Все чудово, все в фокусі. Панорама, все зрозуміло, відкривається, є шторка. Кермо трошки вужче, ніж в ID-шки. Приємно, перфорація, шкіра, дійсно, ну, відчувається як шкіра. Матеріали, ну, так, друзі, ну, це, мабуть, шкіра. Денис, на зв'язку з нами? Прийом, ID-4 слухає. Скажи, будь ласка, свій розхід. На зараз маємо витрату 17,5 кВт-годин на 100 км. А що у вас? Констатуємо те, що у нас зараз розхід 16,8. Тобто на 0,7 кВт Ariya споживає менше. Враховуючи те, що я на Бориспільській трасі перший раз сів цей автомобіль, і я трошки дав газку, щоб зрозуміти динаміку, трошки поїздив на рекуперації, тобто це не можна сказати, що це був абсолютно мій вальяжний міський режим. Ну, я тобі скажу, що мені дуже сподобалось, як вона набирає, вона
не набирає там потужніше, ніж ID, на мою думку, до 50. Але оце відчуття не передньопривідного, а заднєпривідного все ж таки автомобіля в хорошому сенсі цього слова, що морду нікуди не кидає, це досить прикольно. Поділись враженнями про гальма, тому що от я поїздив вже перший на Арії, і мені гальма сподобались. Зараз я сів в ID і знову гальмів не маю. Особисто я по гальмах не відчуваю різницю, мені і там зручно. От у мене були чомусь такі враження, я дивився якісь огляди, що казали, що вона така м'яка, вальяжна і не керована. Що ти скажеш, Денис, з цього приводу? Ну, я не зовсім зрозумів, що ти маєш на увазі в плані того, що вона заднєпривідна. Вона для мене класична передньопривідна машина, але не порівнюю з BYD, в яких немає нуля. Це перше. В плані підвізки вона звичайна. Мені здається, що вона зовсім в паритеті з ID. Вона не гірша, не краща. Звичайна, досить така трошечки м'яка, з акцентом на м'якість підвізка. У мене до неї немає питань. Я пересів з Арії в ID і майже не відчуваю різниці. Я зразу згадую свою передньопривідну Атеку. От Арія себе поводила, як моя остання ДВС-на передньопривідна Атека. Друзі, вітаю підписників каналу «Перша електричка» і дякую всім тим, хто долучився до нашого збору на придбання нового позашляховика для 3-ї окремої танкової бригади і на ремонт цього автомобіля, на підготовку його до передової. Зараз хочу сказати, що у нас відкрита банка на ремонт того автомобіля, який ми в них забираємо з передової, який зараз не їде, який війна добряче потріпала. Цей автомобіль ми будемо реставрувати і передавати в підрозділ, який ми ще не знаємо. Ми будемо звертатися до вас, до підписників, і шукати той підрозділ, який не має також медійної підтримки, але потребує цього автомобіля. Ми його реставруємо і запитаємо у вас, і спробуємо знайти саме той підрозділ, де цей автомобіль буде найпотрібнішим. Банку залишаємо в описі під відео. Не припиняйте підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні! Стосовно гальм, беру свої слова назад. Якщо їхати трошки динамічніше, ніж в овочному режимі, то гальма такі трошки краще, ніж в ID-шки. Стосовно шумоізоляції, значить, по місту, коли ти рухаєшся до 50, я абсолютно в вікна не чую шума дороги. Тобто це за рахунок подвійного скла. А ось коли вже ми їдемо на швидкості 90-100, то в принципі ID-шка та Aria порівнюються по своїм шумовим характеристикам, мабуть, вже йдуть якісь процеси повітря, аеродинаміки і так далі. Дивись, моє враження, що дійсно з вікон ти майже нічого не чуєш, а от знизу йде якась компенсація. Тобто через те, що, можливо, арки менш зашумлені, ніж в ID, то виводить воно плюс-мінус на рівень. Ну що, Вань, будемо прямувати на зарядку? Так, на найулюбленіше наше місце для зарядки наших електромобілів. А нагадаю, з нами їх зараз їде 3. 2 автомобілі для тесту і одна технічна машина. Також Volkswagen ID4. Зустрінемось на Віват? На Віват. Стосовно підвізки на поганій дорозі. На жаль, зараз такі великі затори, тому ми постійно рухаємося з швидкістю 5-10 кілометрів. Тому тут зараз все абсолютно м'яко. Я думаю, що і на швидкості 30-40 буде на поганій дорозі краще, ніж в ID4. І зроблю свої такі проміжні підсумки. Однозначно вартує розглядати тим, хто обирає собі ID4. Цей автомобіль підійде тим, хто не любить ваг, хто звик їздити на японця, хонди, тойоти, нісани. І принципово не хоче собі обирати німецьку трійку або китайський електромобіль, то я думаю, вам варто розглядати Nissan Ariya як свою першу електричку, свій перший електромобіль в середньому ціновому діапазоні, скажімо так.
зараз в Nissan Ariya 17,6 кВт на 100 км, проїхала вона 77 км. Розхід ID4 мені поки не відомий, але думаю, що він більший. Витрата 18,2, тобто всього на 0,6 кВт-годин ID4 по витратам більше, ніж Nissan Ariya. Можливо, колись у нас вдасться в більш зимову погоду взяти на повноцінний тест на трасі знову Nissan Ariya, і ми зможемо подивитися витрати в більш такий суровий період. Починаємо зарядний процес. Наша найулюбленіша справа. Старт Nissan Ariya відбувся з 18%. Він пройшов з першого разу на станції ND. ID-шка стартувала з 30, і, на жаль, прийшлось включити кліматичну систему, оскільки у нас була помилка, яку вже ви багато бачили на станціях виробництва ND. Ми вже зарядили 5%, як бачимо, вже у нас 23%. І ми отримуємо 226 ампер. Заряд батареї, напруга 360 вольт зараз. 81 кВт ми споживаємо. Зарядили за 3 хвилини 5 кВт. Хоча немає повної потужності в 250 ампер. Давай подивимось, що за ID4. Але потужність, я бачу, зростає потрохи. Всі логи зі станції і криву зарядки ми подамо в кінці тесту у графіку. Подивимось, що у нас з ID-шкою. Нагадаю, у нас прошка, задній привід 77-75 кВт нетто, як кажуть, але брутто 84 кВт. В принципі, отримуємо майже ту саму потужність 88 кВт. Тому давай, Іван, трошки подивимось, чим же вони відрізняються. Я пропоную почати з багажного відділення. Давайте, багажне відділення ID4 нам відоме. Воно велике. Воно величезне. Воно величезне і має маленьке підпілля. Але в це маленьке підпілля влазить досить багато всього. Зарядки, ремкомплекти, різні домкрати, насоси. Все, що вам потрібно, ви можете сховати в це підпілля. Нагадаю, переднього багажника в ID4 немає. Цікаво, що аварії в передньому багажнику. Але я думаю, що також немає. Багажник в ID4 величезний, як на мене. А поки Денис шукає рулеточку, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна виставити в Nissan Ariya ползуночок до 100% заряду, чи такого немає, як в Хондах. Продовжуємо тест багажного відділення. Нам в цьому тесті допоможе електронна рулетка. Маємо ефективну довжину 901 мм, ефективну ширину 1 метр і ефективну висоту 553 мм. Пропоную підійти до Nissan. В цій комплектації Easy Open я не побачив. Здається, його тут немає. Наскільки мені відомо, є в більш... В повнопривідній, да. Точно. Ми коли передивлялись, повнопривідна версія має. Для початку спробуємо подивитись, як це має бути. Як ви бачите, ну... Так, а навіщо? Для цього не у нас... дуже, да, багато місця. Одна... Якщо шторка стоїть на місці, нижня частина, то ефективна висота всього 388 мм, що майже на 15 см менше, ніж в ID4. Давайте подивимось ефективну довжину. Там було 90 точно. А ми 891 і ефективна ширина 1097. Маємо невеличку трансформацію. І, в принципі, візуально стає досить схоже на ID-шку. Але мені не зрозуміло оцей парапетик. Ну, що це таке і навіщо воно потрібне? Він є, але це ще не все. Ми ще маємо тут підпілля, ремкомплект. Я не знаю, запаска це, мабуть, не запаска. У топовій комплектації там стоїть сабвуфер. Після трансформації, друзі, ефективна висота 500. Подивимось, чи є в нас щось попереду. Але здається мені, що тут нічого немає. Так, відкриваємо і бачимо у нас... Таку саму ситуацію, як за ID4. Треба нагадати, хто не знає, десь продаються на eBay чи AliExpress невеличкі вставочки, які сюди вставляються і додають, ну, невеличку таку поличку, яку можна скласти, там, невеличку зарядку метрову, двохметрову. Тому, кому потрібно, ви можете десь це придбати.
Я пропоную зараз сісти сам за собою і в одну, і в іншу машинку. Я налаштувався сам за собою. Якщо ви бачили наш тест ID4 та Шкода Еньяк, я казав, що в ID4 сам за собою я сідаю і мені місця достатньо. Маємо досить якісний підлокітник, все зручно. Мені тільки не вистачає нахилу задніх спинок. Повторю те саме, що я сказав тоді. Все досить на нормальному рівні, але 1000 кілометрів я би позаду в ID4 їхати не хотів. Переходимо до Nissan Ariya. Я налаштував водійське крісло так, як я їжджу. І тепер сідаю сам за собою. Маємо ту саму ситуацію. Мені зручно, мені комфортно. Але це не на дуже далекі відстані. І ще є один момент. Мені здається, що на задньому ряду Арії в мене ноги трошки вищі. Тому це може вигнути, це може додати певний дискомфорт у дальній подорожі. Але все зручно, все гармонійно, зручний підлокітник. 500 кілометрів я тут точно проїду. А поки ми перейдемо до інтер'єру, ми зробимо невеличкий проміжний результат по зарядці. Значить, ми бачимо 87 кВт 233 ампери на Nissan Ariya. 87 кВт, 53%. А ID-шка у нас зараз заряджається максимальною своєю потужністю в 250 ампер, 96 кВт. В принципі, різниця складає всього-навсього 7 кВт. Перейдемо до інтер'єрів автомобілів. ID-4 мені досить відомий автомобіль. Тому спробуємо зробити швидкий огляд. Головне, що мені не подобається в прошках та пюрплюсах, це те, що на сидінні не натуральна шкіра. Власники ID4 також кажуть, що досить спекотна на цій шкірі влітку, але в таку погоду, в принципі, нормально. Є підігрів сидінь, є масаж, є підігрів керма. Вентиляції немає, є пам'ять сидінь. Двері відкриваються досить непогано, закриваються також. І одразу кидається в око те, що всі айдішники звикли, що якщо ти сідаєш і натискаєш педаль гальм, автоматично все включається і достатньо лише повернути селектор на драйв і авто почне рух. Тут же ж є у нас звичайна кнопка старту, без якої нічого не відбувається. Спочатку ми натискаємо старт і автомобіль вмикається. Під'їжджає Easy Open, під'їжджає сидіння, є пам'ять сидінь. І що я вам хотів показати, це ось цей суперовий підлокітник, який рухається вперед та назад. Але я не думаю, що ви будете часто цим користуватись. Краще б тут була ніша для якихось речей. На жаль, ніші я тут не бачу, є лише зарядка. Ніші є ось тут, невеличкі, два підстаканника, селектор КПП і режим руху, Comfort Sport Normal, iPedal і цей чудовий бардачок. Я не знаю, як раніше жили ви без цієї опції, але тепер я точно спати спокійно не буду. Ну, все ж таки ми нікуди не подінемось від хардових кнопок. Тут хардова, а тут з кнопочки. Два екрани чудових, вони інформативні, на них все, вся інформація, в принципі, є. На жаль, в мене не було часу розбиратись у всьому меню, але, як казав вже раніше, все інтуїтивно зрозуміло. На кнопках знаходяться основні елементи управління кліматичною системою. Я сів, мені все одразу сподобалося, швидко все налаштував. Тут трошки по-іншому компоновка. Сюди, в принципі, можна поставити переноску зі своїми домашніми улюбленцями. Хто любить їздити з собачками або з котиками, то тут можна поставити, звичайно, в переносці і їхати з ними разом. Що сподобалось, це наявність звичайних USB Type-A, здається, так вони називаються, а не лише Type-C. Бо все ж таки ще є у людей кабелі з Type-A. А також мені дуже сподобалась ця ніша для окуляр. В ID-шки її немає. Все ось тут, так само як в ID-шки, відкривається панорама і відкривається люк. Підігрів керма є.
Підігрів сидінь є, масажу нема, вентиляції нема. Але я знайшов в менюшці клімата, я знайшов підігрів, і мені здалося, чомусь не натискається підігрів задніх сидінь. Я не скажу, чи є підігрів, кнопочки є, а чи є підігрів насправді задніх сидінь, можливо, треба сісти і вони будуть працювати. Вайдішки підігріва задніх сидінь, наскільки мені відомо, нема. По всьому іншому, в салоні досить тихо, нічого не скрипить, нічого не відвалюється, пластик весь на своєму місці. В принципі, він досить непоганої якості, як на мене, але все одно треба розуміти, що це, скоріше за все, не штучні, не натуральні матеріали, а штучні. А шкіра на сидінні, мені все ж таки здається, що вона натуральна. Будь ласка, напишіть це в коментарях, якщо у нас є спеціалісти зі шкіри, чи дійсно це шкіра, чи це замінник. Стосовно інтер'єру, мабуть, у мене все. Мені ця машина дуже сподобалась. Вона, в принципі, досить схожа на ID4. Хотів би подякувати компанії Автоелектро.ua. Знайомтесь, це Євгеній, керівник цієї компанії. Саме ця компанія надала нам для цього тесту порівняння цю прекрасну Nissan Ariya. Тому, якщо ви бажаєте замовити електромобіль з Китаю, звертатися до них. Дякую за рекомендацію. Наша компанія займається доставкою з Китаю з 2020 року. Ми вже маємо багатий досвід експлуатації та діагностики, сервісу та ремонту цих автомобілів. У нас є автомобілі як у наявності, так і під замовлення. Звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо стати електромобілістами. Дякуємо. Всі контакти ви знайдете у описі до цього відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал «Порошові електрички» і кайфуємо від електромобілів. Ми закінчуємо наш тест і у підсумку хотіли сказати наступне. Особисто для мене машини досить рівнозначні. Я не можу сказати, хто з них гірша, хто з них краще. Вони в чомусь схожі, в чомусь відрізняються. Кожна машина, як на мене, знайде свого шанувальника. Із мінусів Nissan Ariya, які мене трошки зацепили, це є відсутність CarPlay, відсутність матричних фар, решта, мені здається, паритет. Можливо, ще по якимось деяким параметрам ID виходить вперед по багажнику, але я впевнений, кожна машина знайде свого шанувальника. Але нагадаю, що ми є власниками ID4, тому наша думка все ж таки завжди буде схилятися в сторону вага. Тому ці дві машини потребують уваги, якщо ви розглядаєте в цьому ціновому діапазоні автомобілі, електромобілі, то варто розглянути представника японської школи азіатської та представника німецької трійки і зробити свій вибір. Тому, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці два електромобілі. Поставте, будь ласка, найкращу вподобаєчку. Будьте з нами, не забуваємо про донати на ЗСУ. Все буде Україна. Па-па-па-па. Пока.